здається, на мій слайді ви не пам'ятаєте, що Юра. Окей. Окей, привіт всім. Мене звати Юра Сенько. Я працюю на логіці стаф-інженером. І сьогодні, я надіюся, що друга доповідь буде не менш цікава, ніж перша. Я буду трошки розказувати про те, як ми на маленькому такому R&D-проєкті вчились захоплювати та керувати світом разом з IoT і платформою Google Cloud. Трошки забігаючи наперед, скажу, що інженіринг-менеджери спільно з санітарами якось забракували думку керувати світом, того ми керували маленькою тепличкою в Голландії. Але все ще, надіюсь, буде не менш цікаво, отже, поїхали. Трошки про мене. Я працюю на логіці стаф-інженером, працюю досить давно. В мене десь в районі 15 років досвіду взагалі загалом. І от по цих контактах, якщо хочете, можете зі мною сконтактуватися. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми трошки поговоримо про те, що ж це взагалі за така штука, ця тепличка, про яку я згадував, і чому їй може знадобитися допомога софтвер-інженерів. Ми також поговоримо трошки про еволюцію архітектури нашого проєкту і про те, як ми докотилися від маленького сервачка в тій тепличці до цілої платформи десь в клауді. Ми також трошки поговоримо про факапи наші, які ми вчинили, і як ми з ними боролися. І я надіюся, що ці сліди від граблів залишаться тільки на нас, в нас на лобі. А якщо хтось буде робити щось схоже, в нього вже буде менше цих від граблів слідів. І трошки проговоримо про останню частину, коли ми думали, що вже все, це успіх. Але тут прийшли люди з Голландії і сказали, а зможете нам допомогти з SEL-тестами? Якщо ви не знаєте, що таке SEL, не переживайте, я теж не знав. Але я сподіваюся, що наприкінці презентації дізнаємося. Отже, поїхали. Так виглядає типовий так званий industrial greenhouse, індустріальна теплиця. В середньому площа десь в районі 50 тисяч метрів квадратних. Чим вона хороша? Вона хороша тим, що вона здатна створити і підтримувати потрібний мікроклімат всередині. Навіщо цей мікроклімат? В основному для того, щоб вирощувати культури всілякі, які чутливі до цього мікроклімата. Якщо ми говоримо про Європу, а саме Голландію, то вона часто найчастіше використовується для того, щоб вирощувати помідорки і солодкий перець, томати і солодкий перець. Отже, яким чином теплиця дозволяє створити цей мікроклімат? Що ж там є такого в цій теплиці, що дозволяє створити мікроклімат? Перш за все, там є нагрівачі для того, щоб керувати температурою, в основному збільшувати температуру. Є всілякі труби, по яких може прокачуватися там рідина для поливу, для цього повітря може прокачуватися для перевітрювання. Є вентилятори, які дозволяють перевітрити тепличку. Ось. Є сонцезахисні екрани, які дозволяють там закрити, пустити більше сонця, менше сонця. І це все керується одним комп'ютером з Windows і спеціальною програмулькою, яка там стоїть. І, в принципі, от фермер, так, який керує тепличкою, так і взаємодіє. Приходить, там клікає, совує щось туди, назад. Про це ми поговоримо пізніше, але виглядає все на даний момент досить просто. Але на мікроклімат дуже сильно впливає макроклімат. А саме зовнішній клімат ззовні теплиці. Як не дивно, до того, як почати цей проєкт, я собі мав уявлення, що, звісно, там, якщо дощ іде, можливо, вологість більша, але, в принципі, я не знаю. Я настільки старий, що пам'ятаю, коли був малий, їздив до баби з дідом десь в село, в них там була теплиця, як теплицю збудував, все класно, і тобі більше нічого тебе не гребе, там в ній все гарно росте. Але, як не дивно, дуже макроклімат все-таки має дуже сильний вплив на цей мікроклімат всередині теплички, і, мабуть, що найсильнішим чинником, який впливає, це є сонячна радіація. Це, насправді, сукупність всього випромінювання сонячного, видимого, невидимого, тобто інфрачервоне, ультрафіолетове, і видимий цей. І насправді в день теплиця нагрівається набагато сильніше, впадає вологість, такі всякі штуки, вночі воно все охолоджується. Тобто до цього часу виглядало так, що вроді би не rocket science цією теплицею керувати. І,
Нічого не має бути складного. Але, як не дивно, ну, перший раз, коли я побачив інтерфейс, він мені нагадав от кабіну космічного шатла. Багато всіляких штук, а якщо сонце світить туди, сюди, треба сувати. Насправді, ну, це дуже нетривіальна робота, робити це все оптимально і правильно для того, щоб все росло добре і дешево. І нам, як софтвер-інженерам, і насправді людям, які керують цією теплицею, мабуть, хотілося б, щоб інтерфейс цієї теплички виглядав якось так. Правда? Так, як в Гугла одна кнопка зробити хорошо, знайти все, воно вже, правда, не працює так, але менше з тим. Отже, навіщо я про це все розказую? Про цю тепличку, от, ну, взагалі, тема доповіді якесь IoT, Google Cloud, я заходився розказувати про теплиці і обіцяв про якийсь голландський проєкт, але насправді все просто. Прийшли замовники з Голландії і попросили нас допомогти їм з цим, і це приблизно functional require, тобто функціональні requirements, які ми одержали на старті проєкту. Допомогти максимізувати збір урожаю з однієї теплиці, забрати повністю відмовитися, скоротити до мінімуму або повністю відмовитися від людського фактору при керуванні тепличкою, а також зменшити операції, зробити теплицю більш енергоефективнішою, ну і тим самим допомогти зменшити операційні витрати на вирощування урожаю. Ну, грубо кажучи, все зводилося до одного – гроші. І це типово. Нічого в цьому поганого немає, це завжди так відбувається. Ось, але ми все-таки софтвер-інженери, точніше, ми все-таки інженери, і хотілося б більше технічних деталей. Отже, ми почали копати далі, щоб зрозуміти, що все-таки ми повинні зробити. І виявилося, що в наших замовників вже є одна або кілька теплиць, з якими вони мали угоду на те, щоб відточити цей підхід на їхніх потужностях. А також була певне таке IP, їхні intellectual property, яке вони розробляли самі, це була machine learning модель, яка могла потенційно могла управляти такою теплицею. Тобто вона одержувала на вхід, наприклад, налаштування бажаного мікроклімату, поточний прогноз погоди, задання сенсорів теплиці і могла згенерувати ось якісь команди для управління цими вентиляторами, помпами, сонцезахисними екранами і так далі, для того, щоб створити мікроклімат, який ми хочемо. І шматочок пазла, який повинні були додати ми, це платформа, яка б з'єднала всі компоненти разом і дозволила б ефективну взаємодію між теплицею та між machine learning алгоритмами для того, щоб зробити це автоматичне управління теплицею можливим. Надіюсь, стало ясніше. І наступним кроком я би трошки хотів, так як це все-таки проєкт, невеличкий, але R&D і проєкт, я би хотів би поговорити про якісь челенджі, які вплинули на те, як ми вибирали технології, чому ми приймали такі рішення, а не інакші. І серйозним фактором стали челенджі, які ми от прямо з ходу на другий день наштовхнулися. Перше, як не дивно, це дуже строгий такий hard deadline. У нас було приблизно 2,5 місяці, десь в районі 2,5 місяці на те, щоб об'єднати це все і зробити цю платформу. Друге, і це теж дуже серйозний фактор. Ми не мали абсолютно ніякого доступу до цього, з певних legal причин, ми не мали абсолютно ніякого доступу до machine learning моделі. Я не кажу про те, щоб запустити її локально чи десь. Ми не могли подивитися ні код, ми не могли ні пощупати, нічого. Все, що ми бачили, це на Hangouts колі ми побачили, як інженери-замовника десь там в Jupyter-ноутбуці запускають цю модель. Ми побачили приблизно, що вони подають на вхід, і приблизно, що на вихід вона випльовує таку купу чисел. Ось. І це, в принципі, весь доступ до цієї моделі, який ми мали. Далі це R&D, це Agile, все швидко міняється. Я думаю, що кожен бував в такій ситуації, коли потрібно дуже швидко розвертатися. Сьогодні потрібно одне, завтра воно вже не потрібно і потрібно зовсім дуже інше для того, щоб гарно вийти на ринок. Отже, ми так само потрапили в цей світ. Ну і ресурси і бюджети. Оскільки, знову-таки, R&D-проект треба рухатися швидко і немає багато грошей на те, щоб
на те, щоб довго розкачуватися туди-сюди, і треба максимально ефективно досягнути цілі. Бюджет у нас був невеликий, і в нас були певні обмеження по розміру команди, і наприкінці, крім мене і тімліда, ми могли вибрати двох людей на додачу. Ми могли вибрати фронтенд-інженера, фулстек-інженера або девопс-інженера. Забігаючи наперед, скажу, що ми проаналізували приблизно, що нам може довестись робити. Ми зупинилися на фулстек, на двох фулстек-інженерах, тому що так виглядало логічно на наш погляд. Отже, ми трошки поговорили про сеттінги, про те, з чого все починалося. І далі я хотів би сконцентруватися на якихось трошки технічних нюансах, а саме на еволюції нашої архітектури. І перше, про що я хочу поговорити, це про загальний approach, про загальний підхід. Як це все в наших очах мало би виглядати? Тобто, як керування тепличкою мало би виглядати? Отже, в нас є теплиця. Вона стоїть десь в Голландії, фізичного доступу ми до неї не маємо. У нас є лютий голландський фермер з вусами і вилами. Якщо що, він вас і на вила може начепити насправді. Тому це не дуже приємна процедура, якщо щось піде не так. В нас є ML-модель, цей контролюючий алгоритм. Що нам потрібно зробити, щоб досягнути успіху? Нам треба взяти дані з сенсорів теплички, а тепличка вміє вимірювати температуру, вологість і купу різних речей. Ось, і подати їх на вхід нашому контролюючому алгоритму. Також нам потрібно взяти прогноз погоди на найближчий період. І так само, і в удобо читаємій формі, подати на вхід наші ML-моделі. Від фермера нам потрібно дізнатися, який же все-таки він мікроклімат хоче. А саме там температуру на наступний період часу, наприклад, на наступних 24 години. Забігаючи наперед, знову-таки скажу, що планування мікроклімату відбувається на 24 години і повторюється, якщо нічого не змінили, далі такими відрізками по 24 години. Отже, нам потрібно взяти бажані налаштування мікроклімата від фермера та також подати на вхід нашій моделі. І те, що виплюне на вихід модель, застосувати до приладів, які є в теплиці, для того, щоб ці всі помпи, вентилятори і так далі працювали як потрібно і створили нам мікроклімат, який хоче цей вусатий чувак з вилами. Інакше може бути зле. Але ви можете спитати, де тут IoT? Блін, ми прийшли, тема IoT, де тут IoT? І як на мене, це звучить дуже як IoT. Був такий пан Пітер Ті Льюіс, винахідник цього терміну і підходу IoT, і в 1985 році він запропонував таке визначення IoT. І, як на мене, те, що я ключовим моментом я намагався виділити жирним, на мене основному в IoT це далеко не якісь сенсори, девайси, а це те, що IoT – це інтеграція людини, технології і процесів. Тобто процеси міняються кардинально, що допомагає зробити взаємодію людини і цих девайсів максимально, ну, більш ефективною. Не максимально, але більш ефективною. І ми, в принципі, бачимо, що до того часу, коли в нас не було цього рішення, фермер приходив, запускав цей Windows, відкривав аплікацію з космічним інтерфейсом і починав всувати там, ага, тут треба там більше вентилятор вімкнути, тут ще якась штука, а можливо там десь дощ піде, там треба ще щось підкоригувати, ось. І це все робилося в такому, ну, наполовину ручному режимі. Якщо ми використаємо підхід, який ми раніше бачили, ми потенційно з долею ймовірності можемо повністю автоматизувати цю взаємодію і звести це до того, що фермер буде раз на добу перевіряти, чи правильний він виставив бажаний мікроклімат і наскільки система добре тримається цього заданого шляху. І, в принципі, це сильно міняє процеси взаємодії людини і технології. Отже, їдемо далі. Давайте глянемо, які компоненти могли б бути в нашої теоретичної системи для того, щоб ми змогли правильно організувати цей підхід, який ми бачили раніше. Отже, напевно, нам знадобився би якийсь грінхаус-агент, якась сутність, яка б стояла в теплиці і могла читати дані з сенсорів, а також працювати правильно з хардвером цієї теплиці для того, щоб ефективно керувати цими вентиляторами, трубами. Ось. Нам також знадобилося, напевно, якийсь сет
API-ів, допустимо, нехай це буде REST API, які б дозволили решті компонентів системи комунікувати з її ядром. І, мабуть, що цей грінхаус-агент з певною періодичністю, допустимо, раз в хвилину, скидав би телеметрію, скидав би дані з нашої системи в, допустимо, якесь сенсор з API, яке потім би нормалізувало ці дані, приводило їх до певної нормальної форми, очищувало і зберігало в якомусь сториджі для подальшого використання. Нам також потрібна якась аплікація невеличка, допустимо, нехай це буде дуже проста веб-аплікація, яка дозволила би фермеру задавати налаштування нашої системи. Ось. І допустимо, що в нас є API для того, щоб дати цій веб-аплікації змогу зберігати налаштування, а також читати їх звідти. Також, оскільки нам потрібно прогноз погоди і його потрібно постійно оновлювати, нам, напевно, знадобився б якийсь компонент, якийсь сервіс, який би мав би змогу завантажувати прогнози погоди з різних провайдерів. Тобто, оскільки ми, напевно, хотіли би використовувати різні провайдери прогнозу погоди, так само нормалізувати їх, приводити до певної форми і зберігати в нашій системі за допомогою інакшого API. Нам також знадобиться, напевно, якась штука, якийсь процес чи компонент, в який ми будемо запускати нашу machine learning модель. Ми будемо з нашого сториджа, з нашої платформи подавати їй на вхід всі потрібні їй дані, а саме прогноз погоди, налаштування клімату, а також останні дані з сенсорів, найактуальніші дані з сенсорів теплички, і вихід подавати на вхід нашого грінхаус-агента, щоб він міг цей алгоритм, ці налаштування застосувати до теплиці. І оскільки це планування, а також вивантаження нових прогнозів погоди має відбуватися періодично, ці два процеси, які є внизу, напевно, мали би бути якимись бекграунд-воркерами, які мають запускатися по певному таймеру. Наразі, надіюся, виглядає більш-менш логічно, це те, як ми думали. І першою думкою було, а що ж ми з цим всім будемо робити? І першою думкою було, а давайте візьмемо невеличкий сервер, поставимо його прямо в теплиці, задеплоїмо оцю от всю штуку, про яку ми раніше говорили, от прямо там на нього запустимо, ну і все, ми в шоколаді, не виглядає як робота на 2,5 місяці. Як каже досі один з моїх замовників, з яким я працював, та блін, що тут робити, це робота, я за вихідні сам зроблю. Ось, ну, не виглядає на 2,5 місяці, правда? Але ми люди недовірливі, Андрія тоді з його темою про аналіз ризиків я ще не чув, але закрадалося якесь відчуття, що не все так просто. Знаєте, буває таке, коли, наприклад, написав тести, пишеш код, запускаєш тести, і вони всі зелені. В тебе зразу таке відчуття, краще, напевно, переписати ще раз. От, і... Так. І в нас закралося таке відчуття, що тут не все так добре. І ми вирішили все-таки подумати, а які ж ризики можуть бути, з якими ми проблемами можемо зіткнутися, якщо ми отак от візьмемо все на сервачок і закинемо в теплицю. Ми почали думати і додумалися до кількох таких критичних штук. По-перше, як нам це все деплоїти? Тепличка знаходиться в якомусь голландському селі, інтернет, чесно скажу, такий собі, 2G, 3G, інколи 4 буває, тобто не дуже стабільний. По-друге, якщо в нас є наш сервер, допустимо, з якоюсь Ubuntu, нам це все треба задеплоїти, зробити reliable, так, перевірити, чи все запустилося, чи все встало нормально. І це виглядало як великий шмат такої трохи DevOps роботи. Напевно, якісь там треба використати configuration management тули, якісь provisioning тули, типу Ansible, Chef'а, Puppet'а. Ну, і це доведеться написати все самим. Це раз. Друге, як воно буде працювати в умовах нестабільного, потенційно нестабільного зв'язку між теплицею і рештою світу. Друга штука, на яку ми звернули увагу, логінг, моніторинг і алертінг. Знову таки, якщо у вас щось іде не так, ви хочете про це знати, так? Оскільки інтернет у вас нестабільний, є ймовірність, що ви про це одразу не дізнаєтеся і помідорки ваші зав'януть. А потім приїде лютий фермер з вилами і скаже, якого біса в мене в теплиці 70 градусів по Цельсію.
Тобто, мабуть, це не найкращий варіант, так? І так само ви можете не мати доступу до логів, коли вам потрібно, ну і придумайте ще щось. Тобто, це потенційна проблема. Наступне. В нас були, даних в нас було на початку не дуже багато, але вони були досить критичними. Особливо дані з сенсорів, а також бажання налаштування мікроклімату, прогноз погоди і актуальні налаштування мікроклімату, яка наша система змогла актуалізувати, вони були дуже важливі для нас, і ми не могли їх втрачати, тому що вони постійно використовувалися інженерами, які працювали над моделлю, для того, щоб тренувати нові версії моделі і валідувати їх на якихось історичних даних. Наскільки нова версія моделі може справитися краще, ніж стара версія моделі. І тому ми подумали, що, мабуть, ну, які варіанти, куди можна бакапити, коли у вас сервер в теплиці, коннекшн не дуже стабільний з зовнішнім світом, ви можете бакапити або на той самий сервер, що не виглядає як надійний solution, або поставити ще один, що теж не виглядає як надійне рішення. Ну, тому що, якщо включилася поливалка і полила ваші сервери, напевно, нічого з того хорошого не вийде. Ви втратите і систему, і бакапи, і все. Отже, проблема з бакапами. Далі. Наразі, на той момент часу, коли ми стартували, теплиця була одна. Але в планах ми чітко бачили, після розмови з нашими замовниками, ми чітко бачили, що теплиць може стати більше, а потім ще більше. І що це для нас означало? Для нас це означало, що на кожну тепличку нам треба купити сервер, з'їздити в теплицю, поставити його туди, все туди задеплоїти, налаштувати логування, моніторинг і так далі, замасштабувати нашу систему деплоймента, щоб вона гарно деплоїла на всі сервери. Ось, ну і ну, ви бачите, що складність з додаванням кожної нової теплички, складність такої системи на одному сервері on-premise росте досить серйозно. Ми сіли, почухали трошки потилицю і вирішили подумати, а що ж ми з цим всім можемо зробити. Почали розглядати різні опції. І насправді одна з перших речей, яку ми зробили, ми вирішили перевірити всі доступні публічні клауди, популярні публічні клауди, як Google Cloud платформа, AWS і Azure. А що ж вони все-таки можуть запропонувати нам в термінах IoT, які в них є сервіси. І як не дивно, ми з'ясували, що ці три публічні клауди всі пропонують певні IoT-рішення, і рішення по функціональності досить і досить схожі. Я би сказав, що відсотків на 90, якщо не більше, вони по функціоналу перетинаються. І вибір було зробити достатньо тяжко, базуючись на тому, що ми накопали в цих клаудах і на наших functional requirements. Тому ми почали думати, а які ще можуть бути критерії вибору. І насправді зупинилися на Google Cloud через досить прагматичні речі. По-перше, Google Cloud на той момент підтримував Python, а Python – це наша основна мова розробки була, і замовник хотів мати Python, тому що весь його Data Science працював з Python. Ось, хотів мати Python як основну мову розробки. І підтримка Python в Google Cloud була краще, ніж в Azure. В Azure він на той момент підтримувався, по-моєму, як Alpha чи Beta. Ось. Другий критерій – ціна. Насправді, Google Cloud виходив трошки дешевше для AWS, і це стало важливим для замовника. І останнє, але не менш важливе, це те, що інженери, які працювали на цьому проєкті з нашої сторони, мали найбільше досвіду з Google Cloud, а так як в нас був досить такий жорсткий дедлайн, ми не мали часу на те, щоб багато довчатися і на те, щоб ходити по граблях, коли ми можемо їх обминути. Тому вибір впав на Google Cloud, і насправді ми залишилися цим задоволеними. Я хочу показати, це референс, така діаграма, яку Google Cloud показує для IoT-проєктів. Для IoT-проєктів, це тобто те, що вони пропонують для IoT. І центральний компонент цієї системи, ми по нього проговоримо трошки далі, це Cloud IoT Core, це такий гейтвей для IoT. Вони також пропонують Cloud Data Flow для стрімінг і бач процесінгу даних,
Або Google Cloud функції, вони ж серверлес, а коли потрібен менший поріг входження і нам не стільки цікавить перформанс і ефективність. Cloud Pub Sub для інжещена даних, BigQuery як Data Warehouse, аналітичний сторідж. Вони також пропонують різні сервіси, які дозволяють зробити full cycle, ML full cycle, тобто від тренування моделі, її валідації, деплойменту і сервання в клауді, а також інші сервіси сімейства Google Cloud, які можна підключити до цієї системи. Отже, так виглядало, що ми, маючи цю інформацію, можемо побудувати нашу хмарну архітектуру. І далі я хочу показати, що, в принципі, в нас змінилося, як ми перепланували нашу архітектуру, наші компоненти з урахуванням того, що ми вирішили перенести нашу платформу в клауд. Отже, залишається наша тепличка незмінна з фермером з вилами. Все ще залишається грінхаус-агент, який, на щастя чи на жаль, має працювати в тій самій підмережі, в тому самому LAN, що і вся теплиця, для того, щоб ефективно мати доступ до хардвера теплиці. Я трошки зроблю такий інсайт. Керування теплицею насправді відбувається, щитування даних сенсорів і керування теплицею через DLL-ку на Windows-машині, яка є частиною цієї теплиці. В DLL-ці є різні методи, наприклад, прочитати сенсор такий, відкрити вентилятор, відкрити там якусь трубу, закрити сонячні екрани, відкрити. Грубо кажучи, це такий метод в DLL-ці, який ви запускаєте, і він сам йде до певного приладу і робить щось з тепличкою. Тому саме наш Greenhouse-агент був побудований навколо цієї DLL-ки. І DLL-ка була частиною теплиці. Отже, Greenhouse-агент. Далі ми вирішили, що крім Greenhouse-агента, ми беремо нашу платформу і суваємо всю в клауд. Отже, вхідною точкою в нашу платформу буде сервіс Google Cloud платформи, який називається Cloud IoT Core. І наш Greenhouse Agent буде спілкуватися з ним за допомогою одного з двох протоколів, які він підтримує. Наприклад, HTTP або MQTT. Про MQTT я розкажу пізніше. До речі, хто чув MQTT? Супер. Тому що мене дуже досить чмирили на попередніх переглядах і таки заставили розказати про MQTT. Ось, для початку ми вибрали для комунікації на першій фазі протокол HTTP з дуже простих міркувань. HTTP сетапиться дуже просто, комунікація по HTTP, аж ось так от. Це дуже швидко і прямо з коробки. MQTT вимагав трошки більше вкладень нашого часу, тому ми стартували з HTTP для того, щоб зробити якусь мінімальну роботу. Що? Ні, ми потім перейшли на MQTT, я розкажу трошки. Отже, як я вже казав, наш Greenhouse агент з певною періодичністю, допустимо, раз в хвилину, опитує сенсори в нашій тепличці, збирає з них інформацію та по HTTP або MQTT відправляє дані на Google Cloud IoT Core. В свою чергу, Google Cloud IoT Core все, що він одержав від Python Agent'а, скидає, записує в Google Cloud Pub Sub. Ось звідки воно потрапляє на сервіс, який написали ми. Він базується на клауд-функції на серверці гуглівському, який читає, одержує івенти з телеметрією з нашого PubSub-а, нормалізує їх, приводить до певного формату і записує в BigQuery. До речі, на цьому слайді всі компоненти, які помічені жирним шрифтом, це компоненти, в яких ми написали певний код. Тобто це компоненти, які нам довелося написати код і викотити на Google Cloud. Компоненти, які не помічені жирним, це стандартні сервіси Google, які ми або використали, як вони є, або нам довелося їх чуть-чуть сконфігурувати під наші потреби. Отже, ми пройшлися по нашому флову, як ми одержуємо дані з сенсорів через Cloud IoT Core в PubSub, звідти ми їх обробляємо, нормалізуємо і зберігаємо в нашому Data Warehousing в BigQuery, звідки до них мають доступ як і решта компонент системи, так і аналітичні користувачі, які працюють над моделлю, їм можуть знадобитися якісь історичні дані з сенсорів. Далі погода.
Так само з погодою ми написали ще одну лямбда-функцію, яка була відповідальна за те, щоб вивантажувати прогноз погоди на певний наступний період з провайдерів, які надають дані про прогноз погоди. І, знову-таки, після нормалізації і приведення їх до певного такого уніфікованого якогось вигляду, вони записувалися в BigQuery, де до них аналогічно мали доступ як люди, так і решта аплікацій. І щоб зробити викачування прогнозу погоди, щоб повторювати це з певним інтервалом часу, ми використали інший компонент, який називається Cloud Scheduler. Він є теж частиною Google Cloud, мені здається, що Google App Engine, якщо точніше, і дозволяє тригерити певні компоненти системи за потребою з певними інтервалами або по якихось кондишенах. Ось такий собі крон від Google. Далі. Бажані налаштування мікроклімата в теплиці. Як ми вже говорили, це простенька веб-аплікація. Як ви можете пам'ятати, ми відмовилися від фронт-енд інженерів в команді. Це дало нам по лобі в інший спосіб. Ось, але ви потім побачите, я покажу скільки скріншотів. Прошу не ржати, не сильно сміятися з цього. Але насправді UI UX нам не потрібен був красивий. Ми домовилися з замовником, що UI UX повинен просто працювати. Тому ми використали Google App Engine як найпростіший спосіб задеплоїти вашу веб-аплікацію в клауді. Там не було і як сторідж для даних мікроклімату, ми використали гугловий Managed Postgre Cloud SQL. Ось для того, щоб зберігати налаштування мікроклімату, ну і в принципі і історичні дані про нього. Знову таки, веб-аплікація нічого фансі, все рендериться на сервері, простий Python фреймворк Flask, здається, HTML рендериться на сервері. З чогось крутого, там, ну не то, що крутого, а там було, по-моєму, D3.js або щось таке для малювання графіків, тобто якась JavaScript-ова бібліотека. Ми використали App Engine стандартний environment, чуть-чуть розкажу за нього пізніше, але це насправді все дуже просто. Ви берете код, кажете App Engine, ось мій код, будь ласка, його зарань. І, в принципі, з деякою долею правдоподібності App Engine захендлить для вас те, що аплікація буде постійно працювати, буде скейлитися вниз вгору, коли буде різний лод, ну і штуки як такі. Також там логування, деякий мінімальний моніторинг і щось таке теж іде з коробки. Тобто дуже просто. Берете код, запускаєте в консольці команду і на своєму лептопі і маєте веб-аплікацію в клауді. Отже, ми проговорили про налаштування бажаного клімату. Тепер ядро системи, наш ML-модель і наш планер. Ми оцінили досить багато варіантів. Ми оцінили штуки як ML-flow, наприклад, kubeflow, він на той момент, це було десь майже рік назад. Kubeflow, він такий був досить сирий, мені здається, і не готовий до цього. І що не менш критично, в нас не було часу і не було доступу до моделі для того, щоб поекспериментувати, як її сервати правильно і як інтегруватися з іншими компонентами системи. Тому ми зробили найпростішу річ, яку ми могли зробити в цих умовах. Ми написали простенькі API, REST API навколо цієї моделі, і ми задеплоїли це API і модель як іншу веб-аплікацію в Google App Engine. Для цього деплоймента ми використали не стандартний App Engine Environment, а так званий Flexible Environment. Я знову-таки трошки далі розкажу про це. Але, як не дивно, воно спрацювало. Ми також розглядали використання serverless лямбда-функцій для цього, але ми відмовилися від цієї ідеї. Знову-таки розкажу чуть-чуть пізніше, чому. Отже, далі все просто. Ми подаємо на вхід нашому планеру дані про бажані налаштування мікроклімату. Ми подаємо на вхід моделі найновіші дані з сенсорів з теплиці. Ми також подаємо найактуальніший прогноз погоди. Ми пишемо вихлоп нашої моделі в Cloud PubSub, звідки вони потрапляють в Cloud IoT Core і передаються агентові. Відповідно, агент може взяти цю купу чисел, яку виплюнула наша модель, і правильно задеплоїти до пристроїв в тепличці через DLL-ку. І це відбувається періодично. Знову-таки, модель планує
планує мікроклімат на наступних 24 години, але, наскільки я пам'ятаю, перепланування відбувається, уточнення плану відбувається що 10 чи 15 хвилин відбувалося на той момент, для того, щоб, тому що прогноз погоди оновлюється досить часто, раз в 5 чи 15 хвилин, здається, і, в принципі, уточнювати цей план не є лишнім і тільки покращує ефективність. Дані беруться з BigQuery. Насправді, я не хотів цю діаграмку робити більш складною. Є ще компонент, який відповідальний за те, щоб робити оцей от фідбек-луп такий по колу, який збирає потрібну інформацію про сенсори, про погоду, про налаштування мікроклімата. Квіряє планер, дочікується результату і пише результат знову-таки в BigQuery, в історичному, для історичного, для, тобто, як історичні дані для подальшого аналізу. Отже, давайте трошки проговоримо. Я думаю, що як мінімум на цьому слайді можуть бути дві незнайомі речі, з якими багато хто не зустрічався. Це Cloud IoT Core, MQTT. Ну так, більше половини залу підняли руку на MQTT. Хто про Cloud IoT Core чув? Окей, супер. Добре, давайте трошки розкажу про Cloud IoT Core. Що це таке? Cloud IoT Core – це такий... Я би сказав, центральний компонент IoT-сюта від Google Cloud, і його аналоги, до речі, є як в Azure, так і в AWS. І він, перш за все, він відповідає за те, що він допомагає встановити двосторонній, безпечний двосторонній зв'язок між пристроями, а також між клауд-платформою. Як це відбувається? Знову-таки, зв'язок відбувається за допомогою протоколу HTTP або MQTT. Безпека за допомогою SSL. Можна вімкнути підтримку SSL, можна валідувати, перевіряти справжність девайсів за допомогою сертифікатів та платформи. Друге – це девайс менеджмент. Cloud IoT Core надає вам веб-консольку, де ви можете перевірити, які у вас є девайси, як вони себе відчувають, що там ходить між ними, коли це останній раз відбувалося. Ви також можете менеджити девайси, видаляти, модифікувати, апдейтити сертифікати і так далі. І третє – він забезпечує data ingestion on scale. Тобто це компонент системи, який... може скейлитися в залежності від вхідного-вихідного трафіку, який ви маєте. Всередині в нього є load balancer. Ви насправді цього не бачите, бо це managed сервіс Google, але він скейлиться автоматично. Наразі вам достатньо його включити, якщо у вас немає якихось таких edge-кейсів, коли вам треба звертати особливу увагу на це, то достатньо його просто вімкнути і правильно сконфігурувати. Працює він наразі досить добре. Далі. Ми ще згадували за протокол MQTT. І MQTT розшифровується як Message Queuing Telemetry Transport. Ось. MQTT, протокол MQTT є частиною стандарту OASIS. І OASIS, інша абревіатура страшна, розшифровується як Organization for Advancement of Structured Information Standards. Це така глобальна неприбуткова організація, яка займається розробкою, підтримкою і впровадженням різноманітних стандартів. Ось, наприклад, для IoT, для інтернет-секюріті, для енергетики, для різних маркетингових технологій і так далі. Вона досить багато, цей стандарт досить багато. Ця організація досить багато доменів покриває і... сам стандарт. От, досить така цікава річ. І чим цей MQTT цікавий? Він побудований на PubSub технології. Ось. І він спеціально створений для так званих constrained девайсів. Це прилади, схожі до тих, про які розказував Андрій, які можуть мати обмеження по потужності CPU, по кількості оперативної або постійної пам'яті, по енергоспоживанню, наприклад, для приладів, які працюють на батарейці і мусять будь-що економити заряд цієї батарейки. А також він створювався спеціально для мереж, які мають малу пропускну здатність, які є повільні по своїй природі і unreliable. Коли я це кажу, в мене в голові зразу 2G. Edge якийсь, наприклад, 2G або 2,5G в голові. Це приблизно
то, що ми очікували мати між нашою теплицею і клаудом. І насправді ми перейшли на цей MQTT, і в принципі стало вроді би краще. Окей. Їдемо далі. Тобто ми почали з HTTP, тому що це було мега просто. На стороні Python ви просто відсилали, робили реквест до сервера, порта сервера, який вам надав Cloud IoT Core, ну і це було все. З MQTT довелося трошки почаклувати з Greenhouse агентом, але досвід цікаво і стало працювати краще. Отже, давайте глянемо, як переїзд нашої платформи в клауд допоміг нам вирішити проблеми, про які ми говорили з деплойментом, моніторингом і алертами і так далі. Отже, деплоймент. Ми використали Docker для всього, що могли використати. Docker ми використали для всього, крім клауд-функцій, наскільки я пам'ятаю. Все решта, крім серверлес, все решта деплоїли за допомогою докера. Ми використали Cloud Deployment Manager, це компонент Google Cloud системи, який має можливість збудувати докер імідж, який вам потрібно, і задеплоїти, куди вам потрібно. І, на жаль, ми все ще використовуємо, наскільки я знаю, SSH для того, щоб деплоїти Greenhouse агент всередині теплички. Логування, моніторинг і алерти. Ми використали Stack Driver. До речі, Stack Driver досить класна штука. Це, знову-таки, стандартний компонент Google Cloud, який дозволяє, по-перше, централізовано збирати метрики, а також логи зі всіх компонентів, клауд-компонентів системи. Ви також можете збирати власні кастомні метрики і логи. Там є FluentD всередині, з яким ви можете взаємодіяти і, в принципі, кастомізувати його до потрібного вам стану. Але з коробки достатньо його ввімкнути, і це те, що ви побачите, це логи зі всіх компонентів системи і якісь стандартні метрики, наприклад, по інфраструктурі, по тому, як ви використовуєте там CPU, пам'ять і так далі, по якихось лейтенсі ваших веб-реквестів і так далі, і так далі. Дуже класно. Ми також, наскільки я пам'ятаю, маємо алерти налаштовані на той випадок, коли ми, наприклад, довго не держуємо телеметрію з нашої теплиці або довго не можемо надіслати новий план на теплицю. Це також викликає якісь, тригерить певні якісь кондишени, які розсилають алерт. Для бакапів ми використали, оскільки Postgre Cloud SQL, це менеджер сервіс Гугла, він надає з коробки можливість вімкнути одним прапорцем, вімкнути автоматичні бекапи з певною періодичністю. BigQuery на даний момент, наскільки я знаю, не бекапиться. Це знову-таки менеджер сервіс Гугла, і в Гугла є певні SLA, і вони кажуть, що вони надають потрібний відсоток availability, але якщо ви параноїк, як я, наприклад, то є можливість забекапити BigQuery на Google Cloud Storage, допустимо, в якісь флет-файли, і потім відновити з цих флет-файлів. Ну і відповідно з Google Cloud Storage ви можете забрати їх, куди вам забажається. Отже, що ми робимо з деплойментом, коли в нас є одна тепличка? Все просто, є агент, є платформа. Більше тепличок, більше агентів. Платформа одна. Підключення нових агентів, нових тепличок до системи відбувається через консольку Cloud IoT Core. Отже, виглядає як great success, але знову-таки, диявол криється в деталях. Напевно, всі знають цей вислів, що немає ніякого клауда, є просто чийсь інакший комп'ютер. І коли ви використовуєте клауд, який накладає на вас певні компроміси і лімітації, вся справа в тому, чи згодні ви миритися з цими компромісами і лімітаціями. Отже, ми вирішили вкотре перевірити, чи те, що ми намалювали і напроєктували, відповідає нашим вимогам, і чи є якісь критичні для нас ліміти в цих компонентів Google Cloud, які ми розглянули, які можуть завадити нам досягнути цілі. Перш за все, ми почали аналізувати серверлес, тому що, насправді, в нас, крім Cloud IoT Core, в нас з ним найменше досвіду було. І перше, що ми побачили, це серверлес
має певні обмеження по максимально доступній оперативній пам'яті. Ми перевіряли можливість запустити нашу модель в серверлесі, але після того, як модель запустилася і зробила імпорт TensorFlow, в стек-драйвері ми побачили, що в нас залишилося 80 мегабайт вільної оперативної пам'яті. Тому в нас виникли деякі сумніви, що це буде стабільне рішення запускати нашу модель в серверлес-компоненті. Також серверлес має обмеження по максимальній тривалості обробника. Це не настільки критично для серверлес-функцій, для клауд-функцій, які працюють по HTTP, я надіюсь. Якщо ваша аплікація впирається, веб-аплікація впирається в цей ліміт по HTTP виклику, напевно, ви щось робите не так. Але для асинхронних запусків, коли клауд-функція одержує івент з PubSub, тривалість десь в районі 9-10 хвилин максимальна тривалість. Принаймні, на той час була, наскільки я пам'ятаю. Проблема, на яку ми наткнулися зовсім недавно і яку зараз вирішуємо, на той час серверлес допомогли нам стартанути досить швидко і заделіверити потрібний функціонал швидко, але це проблема холодного старту, це проблема лейтенсі. Коли ваша клауд-функція, ваша серверлес-функція не запускалася давно, Google може вирішити, що пора вбити інстанси, на які вона запускалася, і наступний виклик до цієї клауд-функції буде чекати довше, тому що Google муситиме запустити інфраструктуру, на якій буде працювати ваша клауд-функція. Що збільшує лейтенсі для першого реквесту? Може серйозно збільшити лейтенсі. І останнє, але не найменш важливе, ми в процесі вияснили, що девелопати, принаймні на Python для Google Cloud Functions, не дуже проста робота. Тому що локально це не дуже просто перевірити. Ви можете написати юніт-тести, але запустити локально ви не можете. В них, в Google Cloud зараз є емулятор, який дозволяє це протестувати для Node.js. Запустити локальний емулятор Google Cloud Function і протестувати ваші функції, імплементовані на Node.js, але не на Python. Ось тому це трошки було проблематично, і нам довелося зробити окремий environment, який ми використовували як такий development/staging, де ми відточували деталі реалізації наших функцій перед тим, як пушати їх в більш стабільний environment. Отже, давайте трошки поговоримо про App Engine. Як я вже сказав, для нашої аплікації, яка дозволяє керувати кліматом, ми використали Standard Environment. Це найпростіший спосіб задеплоїтися в Google, веб-аплікацію в Google Cloud. Все, що вам потрібно зробити, це перевірити список рантаймів, які надає Google Cloud. Рантайми – це Java 8, Ruby та Keto, Python там 3.7, 3.8, Node.js такої версії. Тобто, якщо є рантайм, який вас влаштовує, круто. Далі треба перевірити список підтримуваних third-party бібліотек. Якщо немає всіх ваших бібліотек, у вас можуть бути проблеми. Саме на це ми наштовхнулися, коли думали запхнути нашу модель в App Engine Standard Environment. Не було депенденців, Data Science депенденців, які нам потрібні. Наприклад, TensorFlow не було ще кількох таких математичних пакетів, які були потрібні для роботи моделі. Ось. І тому для нашої моделі ми вирішили використовувати App Engine Flexible Environment. Це така штука, компроміс між віртуальною машиною і App Engine, яка дозволяє все ще вважати ваш environment managed Google, тобто Google буде турбуватися про те, щоб ваша аплікація завжди працювала, буде моніторити, збирати логи, буде скейлити, коли потрібно. Але ви отримуєте більше контролю, а як ви знаєте, з великою силою приходить велика відповідальність. Що ви повинні зробити для цього, щоб використовувати App Engine Flexible Environment? Ви повинні App Engine сказати, ось докер-файл з моїм рантаймом, який я хочу використовувати. Далі ви повинні вибрати, на якому типу інстансів, типу віртуалки буде App Engine ранити ваш код. Тобто ви прямо вибираєте, скільки в віртуалці буде CPU, пам'яті, IOPS-ів і так далі. І за бажання ви можете наконфігурувати автоскейл. Тобто ви можете сказати, що мінімальна кількість віртуалок і інстансів цього буде одна, максимальна там 15. І дозволити Google App Engine скейлити вашу аплікацію на основі певних метрик, як от RAM і використання оперативної пам'яті, і використання потужностей процесора автоматично. От.
Далі ми рухаємося до BigQuery. Ми проаналізували BigQuery і не знайшли серйозних перепон, функціональних перепон для того, щоб використати BigQuery як Data Warehouse і як аналітичний сторідж для нашої аплікації. Але ми знайшли певні фінансові моменти. Не те, щоб це були складнощі, але моменти. І тут я хочу чуть-чуть поговорити про типи сториджі. Отже, BigQuery по замовчуванню надає два типи сториджі. Дані, які хтось чіпав на протязі останніх 90 днів, BigQuery зберігає в швидкому і тому дорогому сториджі. Дані, які на протязі останніх 90 днів не чіпали, BigQuery може мувнути в повільний, але дешевий сторідж. З цим все нормально. Але далі наступає інший нюанс. В BigQuery також є досить складні політики, цінові політики. Я насправді дуже було складно порахувати мені, скільки ми можемо потенційно заплатити за BigQuery, тому що там стільки цих от іфів, але і пунктів, за що вони чарджать, за що вони не чарджать, і де якийсь є фрітайр, який немає, це досить тріки. Але якщо дуже так грубо, то прайсинг є такий. Якщо ви використовуєте BigQuery з коробки, як є, як сервіс, ви платите за кількість даних, які ваш запит мусив зачепити для того, щоб згенерувати відповідь. Тобто не кількість, не об'єм результату, не розмір результату, який вам запит повернув, а скільки цьому запиту довелося перекопати, перегребти даних для того, щоб одержати відповідь. Наскільки я пам'ятаю, зараз це в районі $5 за терабайт. Ви можете вибрати іншу опцію, яка називається flat rate, по-моєму, коли ви можете в Google купити певну кількість ресурсів, скажімо так, віртуалок, на які будуть ранитися ваші запити, і тоді ви не платите за запити, ви платите за ці ресурси. По-моєму, я точно не пам'ятаю, але в них це досить так мало гранулярно зроблено. Оці чанки, які ви можете купити цих ресурсів, вони крок між ними десь $10,000 в районі. Тому це гарно підходить для ентерпрайза, коли у вас є багато даних, ви використовуєте BigQuery як серйозний data warehousing і такий, таку штуку, на якій ви можете ганяти аналітичні запити, які можуть дуже багато даних перегрібати за один цей. Тому, можливо, вам буде дешевше задуматись про це, замість того, щоб купувати десь якийсь Hadoop кластер і на ньому там хайвом престо і ще з допомогою чиєїсь мами перегрібати цю тону даних. Це не був наш варіант, тому ми зупинилися на тому, що ми будемо використовувати BigQuery, але будемо використовувати обережно і не будемо ранити отакі квірі на терабайтних табличках. А будемо завжди писати певні VA-кондишени, ліміти, а також будемо партишенити наші дані для того, щоб ми по мінімуму чіпали історичних даних, які нам не потрібно для нашої аплікації, і залишимо на совісті дата-інженерів, дата-сайентистів і машин-лернінг-інженерів квіряти історичні дані для моделі. Тобто, з корисних штук консоль BigQuery, коли ви тайпаєте квірю, вона приблизно вам каже, скільки вона даних перегребе, щоб ваш цей запит обробити. Тому ви собі можете подумати, що оцей клік може коштувати мені там 5, 10, 15, 185 баксів, наприклад. Дай мені ціну, а друга подай мені дані. На щастя, вони поки що не чарзать на те, що ви в едіторі вводите в вашу квірю, а зверху вам показує так, 2 терабайти, ага, додав V, добре, 500 мегабайт, ага. Ось. Тобто з такими штуками треба було бути обережними, і ми намагалися максимально оптимізувати, як наша аплікація працює з BigQuery. Нас все влаштовувало, ми сказали «shut up and take my money». Не так. Нас все влаштовувало, і ми почали рахувати бюджет. Насправді, ми сіли, прикинули, і вияснили, що якщо ми дуже добре постараємося, якщо ми будемо робити більш-менш нормально, як запланували, то на ці 2,5 місяці є не нульова ймовірність, що ми впишемося в бюджет в $300 на нашу інфраструктуру. Можливо, як хтось з вас знає, новим користувачам, які реєструються на Google Cloud платформі, Google дає в подарунок $300 на те, щоб можна було попробувати їхню інфраструктуру. І їх потрібно або використати до року, або вони згорять. Тобто це було прекрасним бонусом, коли ми замовнику сказали, ти знаєш, а ми, здається, тут навіть і платити перші 2,5 місяці не будемо.
Тобто це було досить весело. І на правах реклами, хто не пробував Google Cloud, я раджу зареєструватися, потикати, подивитися, може знайдете щось цікаве для себе. 300 баксів на дорозі не валяються. Отже, ми вирішили імплементувати, і ми імплементували. І наступним кроком я би трошки хотів поговорити про... У мене був більш полайт заголовок слайду, але Ігор Бонадіха сказав, що треба робити правду матку і це, і писати, як є. Тому я хотів би поговорити про якісь такі факапи або помилки, які зробили, і про те, як ми пробували, і надіюсь, що їх вирішили. Перш за все, інтеграція з блекбоксом. Інтеграція з блекбоксом – це кошмар, коли ви... Передбачувано, так. Коли ви маєте щось, чим ви мусите зінтегруватися, але ви не можете його пощупати, побачити, як воно працює. Це було досить проблематично. Воно перший час, коли ми зінтегрувалися, здеплоїли модель, воно постійно ламалося, тому що чуваки зі сторони замовника могли зробити якусь зміну до API моделі, ми зі своєї сторони могли щось зробити, і річ, яка працювала 30 секунд назад на моєму лептопі, після того, як я без змін тикнув команду gcloud deploy, і вона пішла в клауд, вона поламалася в клауді. Це було феєрично і дуже тупо. Ось. І тому ми вирішили якось це фіксити. По-перше, ми... Мабуть, це не дуже хороший термін, я його мав поміняти і забув, тому прошу пробачити, але ми використали такий собі contract-driven development. Ми сіли з дата-сайентистами зі сторони замовника, і ми описали контракт між нашою платформою і моделлю. Якщо більш точно, ми точно описали API, тобто що модель очікує одержати на вхід, що модель подає на вихід. Ось, і оскільки ми використовували Python, це динамічно типізована мова, там з перевіркою типів не все так просто, але є питоністи в залі? Ага, погано. Добре. Тоді два слова. Python не перевіряє зазвичай типи, але ви можете в новому, в третьому Python є typing, такий модуль, де ви можете описати контракт, вказати точно, які типи будуть, які структури даних, і ви можете це не в рантаймі, а перед на етапі, скажімо, компіляції, інтерпретації, ви можете запускати цей тап-чекінг і впевнитися, що ваші дві компоненти інтегруються нормально і задовільняють цей контракт з обох сторін. Отже, ми використали цей strict type-checking, ми написали невеличкий integration test suite, який перевіряв, чи сумісна наша версія платформи з версією моделі, яку ми можемо деплоїти. Він перевіряв це за допомогою цього контракту. І, як не дивно, дуже капітанський останній пункт, але я не скільки живу, стільки не перестаю дивуватися. Ми запінили нарешті версію моделі, яку використовуємо, яку ми деплоїмо і яку ми використовуємо для девелопмента. Тобто ми перестали динамічно апдейтити модель, тому що контракт все-таки може зламатися, і справи стали набагато краще. Завжди пінайте сторонні версію сторонніх депенденців, щоб це не було. Black Box, чи це ваша інша бібліотека, просто пінайте її. Оскільки я почав говорити про тести, я б хотів би чуть-чуть більше сконцентруватися на тому, що ми все-таки робили з тестами. Оскільки, знову-таки, в нас був досить стрікт такий, досить жорсткий дедлайн, в нас було мало людей і багато роботи, і все мінялося, і горіло, в нас були різні думки про те, чи варто писати тести, якщо варто, то скільки. Думки були кардинально протилежні, були думки, треба писати тести всі на все, і взагалі має бути 100-146% кавереджа тестами. Були інші думки, ми ж ковбої, в нас все буде працювати гарно, не будемо нічого писати, і все встигне. Що для нас спрацювало? Як я вже казав, ми написали невеличкий integration test suite, ми написали дуже багато юніт-тестів для того, щоб мати змогу більш-менш не боячись міняти наш власний код, модифікувати, тобто нарощувати нашу платформу і не боятись зламати щось, що вже працювало. Ми не писали functional таких end-to-end тестів, але в нас був такий невеличкий smoke test checklist, який ми проганяли руками після деплоймента в прод. Ну, дуже, дуже просто. Чи воно все завелося, чи не завелося після деплоймента. Ми вирішили спочатку не писати юніт-тестів для... Наші full-stack інженери вирішили, що писати юніт-тести для UI вони не будуть.
Але ми феєрично наступили на граблі з одним багом, який два рази впадав в регресію, коли в різних переході між часовими зонами графіки, оці от чарти на UI, сувалися на кілька годин туди і назад. І після третьої регресії вдалося все-таки переконати писати людей мінімальну кількість юніт-тестів на фронтенд, хоч вони цього не дуже хотіли. Тому тести писати раджу. Отже, це така коротка ремарка була. Наступне з наших факапів – CI/CD. Це такий досить hot topic, ось. Тому я хотів би розказати, що в нас було. Взагалі всю історію нашого проєкту цього я поділяю на дві ери. Before CI/CD era і CI/CD era. Отже, я хотів би трошки розказати, що в нас було before CI/CD era. В нас був чіткий девелопмент-процес, узгоджений колективно, погоджений з нашими замовниками, і він був дуже чітко, покроково описаний в нашому readme-файлі в репозиторії в GitHub. Там було практично, ну, не скажу на всі випадки життя інструкції, але були основні інструкції, як робити фічі-девелопмент, коли запускати тести, коли пушати туди, як. Тобто наш процес був повністю описаний. Ось. Всі йому слідували, і все, в принципі, працювало нормально. Ось, в мастер-бранч, всі зміни, які ми мержили в мастер-бранч, були більш-менш робочі. Мастер, ну, можна з натяжкою сказати, що працював завжди і досить добре. Також у нас в readme-файлі було 15 тривіальних ручних кроків для того, щоб задеплоїти якийсь з наших стабільних енвайрментів, наприклад, prod staging. Це... був майже копі-пейст, ви копі-пейстите команду з readme файла, вставляєте в косольку, тикаєте Enter, вуаля, працює. Ось. Цей manual deployment займав, ну, до 15 хвилин зазвичай, і всі там секрети, всі токени, явки і паролі були в закриптованому вигляді, збережені в тому самому GitHub репозиторії. Все було нормально. Жартую, купилось. Насправді було ось що. Описаному процесу ніхто не слідував, був серйозний мес, ніхто не знав, що де твориться, хто куди мержить і взагалі в якій гілці ведеться ця робота, яка йому потрібна. Мастер-бранч був часто поломаний, його було страшно деплоїти. Це отак, і ще на ногах схрещувалися пальці. Це. Було весело. В readme-файлі було 15 не таких простих кроків для деплоймента, але я би хотів зробити ремарку. Оскільки ми не мали доступу до блекбокса, і ми не могли задеплоїти і платформу, і модель, то повний деплоймент по цих 15 простих кроках мали виконувати люди зі сторони замовника, які мали доступ до всієї кодової бази. Отже, це були 15 кроків для них, які працювали для нас, але люди з цієї сторони були в основному дата-сайентистами і... м'яко кажучи, в них були деякі проблеми з виконанням цих 15 кроків, тому деплоймент зазвичай відбувався в режимі телефонного дзвінка. На колі зазвичай хтось був з нашої сторони, це було дуже боляче. А так як в людини, яка деплоїла зазвичай це зі сторони замовника, був MacBook з доісторичних часів, отакий ще грубий, то докер імідж, який білдився на моєму лептопі десь за 1.5 хвилини, в нього збирався в районі 15 хвилин. Для того, щоб запустити тести. І це все дуже було боляче, і деплойменти були дуже нервовою операцією для всіх. Як ви здогадалися, всі явки і паролі були в плейнтексті. Діті, ну це все класично. Правильно, дякую. Отже, ми вирішили, що CI/CD нас врятує. Можливо. І ми спробували. І ось що в нас вийшло. Наш девелопмент-процес став більш-менш деякою, більш-менш енфорситися машиною. Тобто машина казала, ви не можете цього змержити, у вас не прогнані тести, ви чого? Ось, стало трошки краще, з'явилися якісь фічі-бренч неймінг конвеншени, стало зрозуміліше, що де відбувається, куди що йде, як що девелопиться і що куди мержиться. Як бонус, чисто моє суб'єктивне відчуття, насправді я не міряв, але написав, каюся. Мені здається, що трошки пришвидшилися штуки, тому що люди стали частіше інтегрувати, стало простіше запустити тести, простіше створити pull-request, простіше змержитися. Штуки почали рухатися швидше, девелопмент чуть-чуть прискорився.
Master Branch став в основному зеленим. Коли я маю на увазі зеленим, я маю на увазі, на ньому пройшли тести. Я не хочу сказати, що він завжди працював так, як від нього хотіли замовники або ми. Але речі стали набагато більш стабільнішими. І, тобто ми хоча б були впевнені, що то, що ми задеплоїли, воно запуститься. Не факт, що воно правильно спрацює, але запуститься. І автоматизовані деплойменти стали займати менше часу. Як ми цього всього досягли? По-перше, ці от мануальні штуки, ручні штуки, які ми робили, ми заскриптували за допомогою shell-скриптів. По-друге, ми використали make-файли, і ми погрупували ці shell-скрипти в якісь пайплайни з сенсом. Наприклад, запустити інтеграційні тести, запустити юніт-тести, задеплоїти стейджинг, задеплоїти продакшн, зробити все зашибісь. Ось. По-друге, ми використали платформу Google Cloud, як ви знаєте, щоб туди все задеплоїти. По-третє, ми використали Terraform для того, щоб автоматично створювати, з деякою мірою, автоматично створювати інфраструктуру в Google Cloud. Ми використали Docker для того, щоб будувати артефакти, і ми використали CircleCI для того, щоб як нашу основну CI/CD-систему. Чому ми зробили вибір в сторону CircleCI? Тут досить все просто і тривіально. По-перше, її використовували наші замовники для своїх Data Science, якихось штук в них був аккаунт, або вони його купили, коли ми стартанули. По-друге, CircleCI нас більш-менш влаштував в плані функціональності, він досить простий для входу. Будь-який сферичний в вакуумі YAML-девелопер, в принципі, зможе накидати простий пайплайн досить швидко. І CircleCI, знову-таки, на правах реклами, для ваших домашніх проєктів CircleCI може дає безплатний аккаунт, де ви можете ранити один раннер одночасно, тобто з паралізацією в один. Ви можете підключити його до свого гітхаба, він досить легко інтегрується, він автоматично встановить ці вебхуки, все, що потрібно. І, в принципі, досить просто почати, дуже легке входження. Отже, далі я хотів би показати те, що я можу показати з реального проєкту. Дуже прошу всіх не сміятися, бо це скріншоти з продакшена. Про продакшен або добре, або ніяк. Ось. Я знаю, що це погано читабельно, але це кілька скріншотів, які мені вдалося зробити. І це віджит в UI, веб-аплікація, яку використовує фермер, яка дозволяє контролювати мікроклімат, а саме температуру. Як ви бачите, це зміна дня і ночі. Ось є, це ніч синенька, ми плануємо це на 24 години. І оця от жирна червона лінія – це мікроклімат, встановлений фермером. Цей чарт є клікабельний, ви можете клікнути, з'явиться точка, ви можете її потягнути вниз-вверх. По осі Y-температура, по осі X-години. Синя пунктирна лінія – це температура в теплиці, яку модель каже, що я можу от настільки наблизитися до ваших хотілок. Тобто ви бачите, синя лінія – ось, в принципі, більш-менш. А жовта лінія – це по прогнозу погоди температура ззовні теплиці. Ось. Схожі були віджити для решти для цього. Я от можу чисто показати, це для вологості дуже схоже. І покажу ще один віджит, який, напевно, безсмислений буде, але це, насправді, його попросили додати замовники. Це такий більше для їхнього дебага. Це вихлоп моделі. Модель каже, що отак на наступних 24 години я збираюсь досягати вашого клімату. Ці штуки клікабельні. Коли ви клікаєте, відповідно, лінія стає жирнішою. Зараз жирна – це температура труби десь під низом посередині теплиці, щось от таке, от, якої температури там рідина чи повітря буде прокачуватися в ній. Ну і, грубо кажучи, ось різні метрики, це то, що це ті прилади в теплиці, які модель збирається чіпати, щоб досягнути потрібного мікроклімату. Ми це зробили, ось. Після того глянули на фотку теплиці, яку зробили, як ми її удосконалили. Тепличка стала виглядати ось так от. Гарні томати ростуть. От, жартую.
І насправді зібралися йти. Але прийшли хлопці з Data Science департаменту від нашого замовника і сказали, блін, нам так сподобалося, слухайте, це цей клауд ваш взагалі бомба. Чому ми раніше про нього не знали? І кажуть, в нас тут є така штука, в нас є SL-тести з їхнім перформансом, а давайте ми їх в клауд засунемо, щоб вони стали краще. Зробили круглі очі і такі SIL? Не новий SIL. От. Ми почали копати цей термін, насправді знайшли не дуже багато інформації, тому пішли і спитали в лоб, що таке SIL. Виявилося все дуже просто. SIL – це feedback loop, схожий до того, про який розказував Андрій. І SIL розшифровується як software in loop testing. Це дуже просто. Люди, дата-сайентисти, роблять якийсь assumption, як вони будуть, наприклад, керувати цією теплицею, що важливо, які фічі, що не важливо, і створюють якусь версію моделі, запускають на ній тест-сьют на основі якихось історичних, наприклад, даних, для того, щоб зрозуміти, наскільки ця модель гарно може дотримуватися бажаного мікроклімату. Аналізують результати, правлять свої, роблять правки до своїх асамшенів, до того, що вони думали попередньо, роблять правки в моделі, і це вічне коло. Ну, немає межі покращення. Це як градієнт низку. Так, і це все інженери, дата-сайентисти зі сторони замовника півроку вперто називали SIL-тестуванням. Отже, ми сказали, чому би і ні, і спитали, ну так що у вас за проблема? Вияснилось, що проблем кілька. По-перше, дуже повільний фідбек. Тобто, до цього моменту тестували вони модель, їх було четверо людей, на своїх локальних лептопах, які були... На щастя, вже з тієї ери. Ось, але все рівно, прогнати весь тест-сьют, там приблизно 30-36, коротше, до 40 вони експериментів робили. Один експеримент займав в районі години, тому прогнати весь тест-сьют і одержати фідбек займало більше 30 годин, щоб протестувати вашу модель. Це просто, ну, мега-довгий фідбек-луп. Я не знаю, напевно, вже полисів, якби працював на проєкті, де завершення тестів довелося б 30 годин чекати. Друге, що було не так, оскільки ранили вони це все локально, вони інколи із досить завидною регулярністю, вони на одній і тій самій версії моделі ранили одні і ті самі тести і не мали доступу до результатів тестів інших членів команди. Тобто вони не могли ділитись нормально цією інформацією. І зводилося до цього, що час від часу вони перетинаються, час від часу, ну і взагалі корисно глянути, які там... Які правки до моделі вніс твій колега, як вони себе показали. Ну, knowledge sharing – це завжди добре, як ви знаєте. І третє, вони сказали, що вони їм клауди сподобались, і вони вірять, що клауд їх спасе. Тому дуже хотіли в клауд. Ми сіли, поміскували і вирішили, в принципі, doable. В принципі, є готові солюшени, але знову-таки, маючи цей black box, дуже непросто використати готовий solution. Тобто дуже непросто сказати їм, почитайте, ось є, от, наприклад, ось так от, і якщо не можете, то ми вам нічим не поможемо. Тому ми вирішили підходити до цієї проблеми по чуть-чуть і, в принципі, розбити на кілька етапів. Ми вирішили використовувати так званий підхід MVP. Хтось не чув MVP? Всі чули. Супер. Добре. Дуже коротко. MVP роблять не так. Допустимо, ви хочете будувати машину, ви можете купити колеса, потім шасі, потім поставити цей, і всіх цих 4 місяці, поки ви будуєте машину, їздити на маршрутці або ходити пішки. Напевно, це не то, що хочеться. Напевно, ви захотіли би купити скейт, впасти на ньому при виїзді з під'їзду, і на наступний місяць зарплати купити самокат, потім велик, потім мотоцикл, все це продати і купити Lexus. Так, справа в тому, що з другого місяця ви більш-менш хеппі, тут ви не хеппі до кінця цього. Ми почали думати і вирішили, що забабахати, задовільнити всі реквайменти разом може бути довго, і люди будуть страждати під час цього часу, коли ми будемо цих, допустимо, 2-3 тижні, як ми заестімейтили, будемо робити цей solution на них. Тому ми вирішили розділити на кілька фаз. Першу фазу ми назвали MacBook Pro. Ось. Сорі. Ні. Ми використали, тобто ми дізналися, який тест-ранер вони використовують, ми дізналися, в чому проблеми цього тест-ранера, і виявилося, що тест-ранер, який використовували ці люди, він
Ранить всі тести послідовно на одному ядрі. Ми замінили по фотографіям, оскільки ми не мали доступу до тестів теж, ми замінили тест-ранер на кращий тест-ранер з певними плагінами, які дозволили нам задистриб'ютити весь цей тест-сьют на всі ядра, які були в системі. Ось, плюс до того, паралельно його можна було перемкнути на режим, коли він дистриб'ютить на цілий кластер машин, наприклад, цей. І ми досягли пришвидшення в 4-8 разів, в залежності від того, скільки ядер могли люди виділити на своїй машині. Ну і там 30 годин поділити на 8 – досить хороший приріст перформансу, я так вважаю. Тобто з 30 годин умовно до 3 годин ми покращили фідбек. З мінусів тести все ще ранилися локально. І з мінусів інші члени команди все ще не мали доступу до результатів цих тестів. З плюсів нам зайняло 2 години покращити результат з 30 плюс годин до 3 плюс години. Наступна фаза була Google Cloud. Ось, що ми зробили? Ми покращили, знову-таки, покращили фідбек вже в невизначену кількість разів. Це X визначалося кількістю ресурсів, які готові були люди виділити в клауді, ну і, відповідно, кількістю грошей, які вони готові були заплатити. Було якесь обмеження, тобто кількість машин, кількість ядер, то, грубо кажучи, кількість тестів далі не паралелилась. Не можна було один тест ранити частинками на різних ресурсах. Тобто ліміт був, але ми скоротили до мінімально можливого часу потенційно. Тести запускалися в ізольованому енвайроменті в клауд, який піднімався, створювався і знищувався on-demand, щоб за нього не доплачувати. І решта членів команди могли доступитися до цієї бази експериментів, подивитися, які експерименти вже ранились, на яких моделях, і зробити висновки. Нам зайняло півтора тижня імплементнути цю другу фазу, цей approach, і ось як ми цього досягнули. Ми використовували локальний лептоп цих користувачів, оскільки вони до нього дуже звикли і не хотіли відмовлятися. Ми використали локальний лептоп для того, щоб запускати тести, їх оркеструвати. Ось, ми використали окремий Google Cloud проект і створили там, задеплоїли туди Mongo. Чому ми вибрали Mongo? Досить трікі питання. Якщо коротше, то бібліотека, яку використовували наші замовники для того, щоб трекати параметри і результати цих експериментів, тестів, вона мала вже Mongo Think для того, щоб можна було автоматично ці дані вигружати в Mongo. Тому Mongo була простим рішенням з коробки. Ми задеплоїли туди Mongo. І як виглядало запуск тестів? Користувач запускав команду runtest.sh в своїй консолі. Локальний лептоп, використовуючи Google Cloud API, і створював кластер віртуальних машин. Розмір кластера задавався тут же ж в консолі. Після того, як кластер створювався, тест-ранер, який запускався отут локально з цього ж самого shell-скрипта, дистриб'ютив load, тобто дистриб'ютив ці тести на ноди, на віртуальні машини в кластері. І дистриб'ютив правильно load. Після того, як тести відпрацьовували, вони записували результати експериментів в Mongo. І останнім кроком, коли скрипт дізнавався, що тести вже відпрацювали, він відсилав інакшу команду Google Cloud дропнути інфраструктуру, все, окрім Mongo. Ось. Після того користувачі, дата-сайентисти, ML-інженери, які працювали над цим, мали змогу доступитися до результатів експериментів як своїх, так і чужих, і забрати результати з Mongo бази даних. Як ми цього досягли і що ми використали? Ми використали Shell і ми використали PyTest Runner для запуску і оркестрації цього всього добра. Ми використали Packer, це дуже класна штука, яка дозволяє збудувати іміджі віртуальних машин, наприклад, в клауді, або ми недавно робили інакший POC локально на логіці. Ви навіть можете віртуалки, наприклад, в VMware-сфері, темплейти віртуалок, VMware будувати ним, що дозволило нам значно пришвидшити піднімання цього всього кластера, і ми використали Terraform для того, щоб створювати і вбивати інфраструктуру. І, в принципі, на цьому все. Дякую. Так. Там
на початку було сказано, що у вас реквайрмент так було завдання покращити енергоефективність. Як я розумію, всі рішення приймала сторона Data Scientist, тобто вони будували модель? Так, так. Це більш-менш формальні реквайрменти. Я їх взяв з технічного опису задачі, з секції functional requirements. І на початку так нам подавали цей проєкт. Ну, моя розповідь – це більше історія цього проєкта, як ми, що ми одержали на початку, як ми до цього підходили і що ми одержали в кінці. Тобто, приблизно так воно виглядало. Ти показував графік, що фермер з вилами, як ти кажеш, будував бажаний температур, і модель видавала, що вона може дати. Так. А чи є реальний графік, що ж було насправді? Є реальний графік, він з'явився в пізніших версіях, коли я вже був не на цьому проєкті. Було зрозуміти помилку, це середнє квадратичне відхилення. Так, ми моніторимо і трекаємо ці дані, збираємо. Зараз на початку була досить серйозна помилка, воно з кожною версією моделі, воно наближається до цього, до кращого і кращого. Зараз вони онбордять ще кілька грінхаусів і думають над тим, тобто інший грінхаус трохи іншої форми. І вони не зовсім думають, що вони, можливо, не зможуть цю модель, оцю от існуючу, зафітати до того грінхауса. Можливо, вони для іншого грінхауса іншу версію моделі викотять. Так, ще було питання. Так, все-таки, скільки це? Яка ефективність за сплачення? Якісь відсотки є, якісь дані реальні? Зашарити даних не можу. Я можу десь показати віддяшку. Вчора інженіринг-менеджер прислав мені відео, де CEO компанії дякує і розповідає, як ми допомогли їм вийти на ринок і зробити це досить ефективно і добре. На жаль, цифр якихось дати я не можу. А в разах є? Що-що? В разах є? Є в відсотках, є десь в районі 20-30, здається. Якщо я не помиляюся. Так. Але не можуть між своїми, типу, всередині клауда комунікувати не по HTTP, а по там GRPC умовно. Він би вирішив вам дві проблеми. По-перше, enforcement і контракти, а по-друге, типу, там HTTP 2, воно швидше все одно. Давайте з кінця. Модель вимагає десь спланувати алгоритм на наступних 24 години, займає десь в районі 15 секунд в моделі. Тобто покращити на 0,3 секунди тут і там, беручи до уваги, що модель займе 15 секунд відпрацювати, це таке собі. Для комунікування між кількома сервісами ми використовуємо Cloud PubSub. Також ми використовуємо фреймворк такий як PyDentic пітонівський, Fast API називається, і він на основі інформації про типи виконує валідацію, тобто задає контракти. Ось, це раз. Друге, чому ми вибрали API? Дуже просто, як я вже казав, ми дуже тісно працювали з дата-сайентистами зі сторони замовників, і вони загалом в базовому комп'ютер сайенс і в дата-сайенсі вони були професіонали. Коли справа доходила до протоколів комунікації, до того, як чому зінтегрувати дві компоненти системи, якщо ми до одного з них не маємо ніякого доступу, може бути проблемою і може викликати нестабільність, вони робили круглі очі і казали, ми не розуміємо. Тому все приходилось пояснювати на пальцях. І REST API для них була штука, яку вони вже чули в житті. І коли ти казав REST API, він казав, о, я знаю REST API. А коли ти казав gRPC, він такий, gRPC, у нас 2,5 місяці, ти добре подумав? Тому так. Угу. Чи є якась базова інформація, що було в блекбоксі? Чи то якась нейронка, чи машинна? Так, в блекбоксі було, наскільки я пам'ятаю, вони пояснювали так. Там було дві частини. Там був thin layer of TensorFlow on the top. Всередині вони вирішували якусь математичну задачу оптимізації. І після того стартував TensorFlow. Якимось чином. Як воно відбувалося всередині, на жаль, більшої інформації в мене немає. Скажіть, будь ласка, Greenhouse агент, ви кажете, що це був у вас Windows, через який ви менеджер через SSH, і там була DLL, так? Так. Як до цього Windows у вас конектилися датчики там з теплиці, якісь там інші action, ну, які там ця Windows мав?
Це частинка теплиці, DLL-ка, Windows-машина, частинка теплиці, яка якимось чином, знову-таки, теплиця – це не наших замовників, вони мали контракт з виробником теплиці. З виробником і з конкретним фермером, на якому вони відпрацьовували оцю от першу теплицю для того, щоб стартанути. Теплиця і DLL-ка, всі сенсори і датчики, і машина з Windows, і з програмою, яка дозволяла початково фермеру керувати, це third-party solution і для нас, і для наших замовників було. Те, що ми додали змогу автоматизувати управління, забрати цю інтерфейс «людина складна програма» і додати інтерфейс «людина проста програма» якась. Одного, але дуже популярного, який лідер індустрії. Він багато робить їх. Але ну, а як сам передавувати ту діяльку, якщо ви там у цих датчиків там маєте там, не там, наприклад, діти, то це можна було так? Хороше питання, весела історія. Я не до ну я всього в стислий час тяжко розказати, але насправді було ще одне питання на початку. Ці хлопці, які прийшли і сказали, поможете нам з платформою, ще сказали, ну але ж ви поможете, в нас є DLL-ка віндова, її треба перекомпілити під Linux. Тут ми трошки насторожилися, ось, і вирішили не перекомпільовувати DLL-ку під Linux. Так. Python процес, Greenhouse Agent – це Python демон, який запускався на віндовій машині, коли стартував Windows. Так, він запускався, він робив load DLL в процесі і смикав методи з DLL-ки, щоб опитати сенсори. Відповідно, він смикав методи з DLL-ки, коли йому приходила нова конфігурація від Cloud IoT Core, для того, щоб глянути там, сказати, от, помпу треба запустити на стільки відсотків, цей вентиль закрити на стільки відсотків, там підняти... підняти штори, жалюзі наверху і так далі. Ну, тобто це такі... Датчики, вони вже дуже через цю DLL-ку стан датчиків опрашували? Датчики, теплиця, хардвер в теплиці і DLL-ка – це так, сторонній цей. Ми мали тільки перед собою інтерфейс цієї DLL-ки, ми знали, що в DLL-ці є метод такий, який приймає це на вхід, повертається на вихід інший. Насправді, тут ще була така трікі штука. Не знаю, як зараз версія DLL-ки, але версія DLL-ки, яку нам дали на початок, вона була повністю асинхронна, і вона, коли їй аплайли нову конфігурацію, наприклад, сказали, ввімкни обігрівач на 60%, вона ніколи не казала, ввімкнула вона його чи не ввімкнула. І способу перевірити, ввімкнула вона чи ввімкнула, як такого не було. Тому з метою забезпечення більшої надійності ми ввели реданденці і на всякий випадок 5 разів встановлювали. Я так розумію, що все-таки інтернет буває нестабільний, і ймовірність того, що повідомлення відправляться велике. Як було, чи ви вручну робили якісь там ретраї, чи як стабільність комунікації забезпечилась? Стабільність комунікації. Ретраї ми робили в Python Agent, чи в напівавтоматичному режимі. Ми використали бібліотеку, яка вміє ретраїти з певним бекофом. Ось ретраї зі сторони клауда на Cloud IoT Core. В нас є алерти наконфігуровані, коли ми довго не бачимо даних з теплиці нових, або коли ми довго не можемо відіслати туди щось. Ось, і в фермера має бути велика червона кнопка, коли все виходить з-під контролю, він на неї тисне і переходить в ручний режим. А MQTT не дозволило вам забезпечити стабільність? MQTT, так, але коли інтернету зовсім немає, MQTT не допоможе. Ну, він рано чи пізно ми перейшлемо цю інформацію, але буде пізно, оскільки там, допустимо, нагрівач треба з 80% скрутити до 20%. Якщо ми цього не зробимо на протязі півгодини, може бути беда. То є середина. Є червона кнопка. Спочатку фіча так і звучала, велика червона кнопка. Брали форкаст погоди у логіки. Це якісь були такі відголоски авіації, там геометрі, метарні етапи? Форкаст погоди насправді нам вибрали для нас замовники, вони проаналізували провайдерів погоди і вибрали тих, які, ну, на їхню думку, найточніші, найбільш підходящі. Там насправді це незвичайний прогноз погоди, там вітер 5 метрів за секунду, хмарно з проясненнями дощ.
там температура на землі, температура над якоюсь висотою над землі, потім вище, кількість сонячної радіації, тобто там щось 15 чи 20 метрів було в тому прогнозі погоди, з яких вони використовували 5. На той момент модель використовувала. Хотів запитати, тобто виходить так, що теплиця була тупо на ручному режимі клауду, так? Чи там була якась автоматика на всередині теплиці, щоб якісь там кейси виключати, чи себе, чи ні? Хороше запитання. Насправді впровадження цього виконувалося в кілька фаз, і люди зі сторони замовників спеціально їздили в теплицю. Була перша фаза, коли ми задемали фермеру, він сказав, окей, я згоден попробувати. Була фаза, коли ми поїхали, налаштували і вімкнули, щоб воно почало передавати нам телеметрію, але не керувати. Ми одержали стрім нових даних, які дали нам змогу рухатися. Наступна фаза була увімкнути на 15 хвилин і глянути, чи не зав'януть помідорки. Ось, ну і так далі. Це було введення в експлуатацію було поступове, тому що фермер, як людина, яка заробляє на вирощуванні томатів і солодкого перцю, він хотів зменшити, оптимізувати свою роботу, але не був згоден втратити урожай заради експерименту. Тобто це було поступово для того, щоб мінімізувати ризики. А як ви плануєте сапортити той самий, наприклад, Greenhouse Agent? Я так розумію, що ділейка часом все-таки апдейтується? О, ще одне хороше запитання. Ділейка апдейтується ніколи. Насправді ми знайшли були, наскільки я пам'ятаю, або баг, або якийсь серйозну недостатність функціоналу, і хлопці зі сторони замовників дуже довго з вендором теплиці вели переговори, і вони таки випустили під страшним тиском нову версію ділейки для цього. Вони її апдейтують раз в кілька років, і насправді це в нас є тести, які перевіряють інтеграцію між DLL-кою і in-house agent-ом, плюс до того деякий ручний чек знадобиться, якщо ми не додамо. Ну, тому що через асинхронну природу ми можемо тільки перевірити, що наша in-house agent викликав правильні методи DLL-ки з правильними даними. Чи вимкнуло воно щось в грінхаусі? Це питання інакше. Просто не визнає. Ще таке питання. Дивіться, ви казали, ви юзаєте Flask в себе на цьому на сервері. І от таке питання. Якщо у вас там є декілька теплиць, тобто не одна, вам довелося якось міняти код Flask, тобто в випадку одної теплиці, в випадку багатьох теплиць. Тобто ви як, ви створюєте типу, кожна, ну, дані з кожної теплиці, вони як ви маєте окремо обробляти. Тобто ви створюєте інстанс для кожної теплиці якось, чи, ну, чи якщо, ну, то як змінюється, чи ні? Наразі платформа є одна, теплиць багато, конфігурація для теплиці, теплиця зберігається от в базі даних разом зі своєю конфігурацією, з geolocation-ом для того, щоб знати, для якого geolocation тягнути прогноз погоди конкретний. І, в принципі, фермер так само в себе в дропдауні, якщо в нього кілька теплиць, він вибирає тепличку, для якої він зараз конфігурує цю штуку. Ну, це така MVP-версія для того, щоб вийти на ринок. Я ж кажу, зараз вони онбордять більше теплиць, і, наприклад, вони бачать, що в них ця модель, ця версія моделі, через те, що ця теплиця має іншу геометрію, вона там якась геоподібна, вона працює не так, як би хотілося. І вони зараз валідують, чи вони можуть покращити цю версію моделі, чи їм потрібно зовсім нову модель тренувати для того, щоб теплицю з іншої геометрії. Окей, ви казали, що система відслідковує, чи є зв'язок з теплицею, і там якісь інші показники. А як щодо того, що, наприклад, система виходить з-під контролю, в плані того, наприклад, температура перевищена за якісь там певне граничне значення, чи там затопило, чи ще щось, чи якісь такі показники відслідковуються, чи ні? Наразі на цьому етапі показники відслідковуються. Є навіть графана дашборда, яка показує, що коїться. Ось, наскільки я пам'ятаю, Роман, чув ти тут? Ага. Там на одному з графіків, який показував вивід актуаторів, який там нижня труба, вища труба, якщо можеш вернути, може. Там є нижня і верхня межа. Оцей, там, оці стрілочки, які на рівні 20 градусів і 60 градусів, вони налаштовувалися по правій шкалі. І вони налаштовувалися на кожному з вихідних актуаторів. Тобто фермер казав, що я хочу, щоб нижня труба в мене ні в якому разі не було нижче 20 градусів і вище 60 градусів. Тобто якщо воно вище, то воно його просто обрізало на рівні самої моделі. Окей. Окей. Відповіли на запитання? Так, так.
Чи є якийсь там локальний дизастер рекавері алгоритм? Якщо вона бачить, що там гріє, то теплиться до кишені, і що треба бігом представити. Ми насправді досить довго обговорювали цю, на певних порах, цю логіку, як коли цей грінхаус ейджент мав би підняти руки і сказати «все, здаюсь, рятуйте». Ось, вони спочатку хотіли дуже складну логіку, потім вони сказали, буде достатньо одної кнопки, або, наприклад, щоб вашу аплікуху закрило, на Windows машині закрили вікно вашої аплікухи. Ось, і на перших порах вони сказали, що буде достатньо, якщо зупинити цю Greenhouse Agent, щоб теплиця перейшла в ручний режим. На даний момент, тобто, цей проєкт був чуть-чуть раніше, я вже 3 місяці, напевно, не працюю з хлопцями. На даний момент я не знаю, чи щось змінилося в плані локального disaster recovery. Ну, але, грубо кажучи, фермера є стоп-кран, він його тисне і переходить в ручний режим, може це. То, чи він має якусь нотифікацію сам фермер? На той момент не мав, і для цієї MVP-версії, мабуть, що не буде мати. Не мав точно, але він бачив, наскільки близько до його мікроклімату. Якщо у нас security, чи є якісь шифрування даних підписи, ну бо це ж може хакер. Так, security, communication, безпечне з'єднання між девайсами і між платформою забезпечується через Cloud IoT Core, там повністю SSL з'єднання. Відповідно, так само прилади Cloud IoT Core, він їх впізнає по їхньому сертифікату і аналогічно вони. Платформа, прилад, платформа дуже приємна. Наразі в платформі тобто якихось сенситів, таких настільки сенситів даних замовники не бачили, і ми, в принципі, залишилися в тому плані, що це приватний Google Cloud проект, там є firewall наконфігурований, доступу ззовні до нього немає, окрім веб-аплікації, яка доступна, веб-інтерфейс доступний фермеру. Ось, і в принципі дані в Data Warehouse не зашифровані. На саму передачу від сервера до клауду, тобто коли там метні зміни чи щось, то використовується SSL. Так, так. Там є SSL, всередині SSL є MQTT зараз, протокол прикладного рівня. Я так розумію, що працюється велике чудо, так? Там біда. Проблема інтеграції з віндовою DLL-кою тягне на окремий цей. Дуже багато факторів, які насправді є хаотичні, включаючи з тим, що той фермер не має контролю, так, немає таких великих чорнокопу, що не має побачити, що там щось сталося. А чому не прийти було взагалі з того клауда на рішення якісь agent, на фок-комп'ютінг поставити якусь там, грубо кажучи, Raspberry з якимось там мовідіусом і локально враховувати, тому що ти ресурси для радення тої самої. Гарне запитання. Думали про речі. Вона була заточена під конкретно ту железяку, а назовні на хмару давали би такі статистику і загальний контроль. Гарне запитання. Ми думали про Edge. Ми навіть думали його пропонувати. Edge дуже гарно вписувався з рішення з Cloud-платформи, тому що Google Cloud для Edge так само пропонує певні сервіси. Але 2,5 місяці. 2,5 місяці від того часу, коли ми познайомилися з умовником і, по-перше, взагалі почали допитуватися, що ж він хоче, до того часу, коли він мав демонструвати це рішення фермеру для того, щоб одержати наступний раунд інвестицій. Ще одне питання. А чому в нас Google Cloud? Чи інші хмари? Ми аналізували інші хмари, ми вияснили, що ми аналізували всі публічні клауди, 3 публічні клауди, 3 сертифіка. Google Cloud, AWS і Azure. Ми вияснили, що функціонально по функціоналу, який нам потрібен, кожен з клаудів, тобто покриває всі наші потреби. Причини були прагматичні досить. По-перше, якщо порівнювати Google Cloud і Azure, на Azure підтримувався Python, він був не production ready в їхніх serverless, в їхніх скрізних підтримувався Python, це було або Alpha, або Beta, наскільки я пам'ятаю. Python був важливий для наших замовників. Друге, між AWS і Google Cloud, по-перше, Google Cloud трошки вийшов дешевше, що свою роль зіграло. Плюс до того, інженери, які прийшли на проект, тобто команда з нашої сторони, вони мали досить хороший досвід Google Cloud,
трохи менше досвідом з Амазону, і тому ми вирішили не стріляти собі в ногу, не відбирати в себе час на якісь додаткові дослідження, а сконцентруватися в тому, щоб за потрібний час заделіверити потрібний функціонал. А які зліки від Microsoft? Ну, я ж кажу Azure. Ми аналізували Azure, у них так само Azure, у них так само є IoT Hub, аналог IoT Core і ну, аналоги всіх сервісів, але у них, по-перше, була загально по моєму попередньому досвіду, Azure був місцями нестабільний, певні його компоненти, наприклад, Kubernetes, я мав ним досвід чуть-чуть, він був не дуже стабільний це раз. Друге, підтримка Python була або Alpha, або Beta. Я не пам'ятаю, це для нас було важливо, тому ми вирішили, що замість того, щоб вирішувати проблеми з клаудом, ми будемо вирішувати, візьмемо щось, що ми точно знаємо, заповнить наші потреби і будемо вирішувати проблеми бізнесу, а не проблеми клауду. І відповідь на запитання? Так. Окей. Ще запитання? Так, ще таке питання, ну, наскільки, ну, так зрозуміло, взагалі, це система не є real-time, тобто, ну, і там, скажімо так, якісь часові обмеження не є надто критичні, тобто, якщо ви там посилаєте команду, то вона там, ну, не має надто швидко доходити, правильно? Так, з певним допуском. Наскільки я пам'ятаю, якщо команда 5, 10, 15 хвилин? Вона намагається кожні 5 або 15 хвилин надіслати датчики. Воно фактично може здатися, що воно не дуже важливо, чи воно вийшло зараз чи через 2 години. Але якщо починається зима, наприклад, і починаються різкі заморозки, то треба датчики суттєво поміняти. Тобто треба нагріти парник, поки він не опустився нижчої температури. Ну, як я вже сказав, потенційно так, планування відбувається на період від зараз на 24 години вперед. Але оскільки погода міняється, це прогноз. Це не, якщо там написано буде 10 градусів, це не значить, що не буде 8. І що з певним періодом, що 5, 10, 15 хвилин відбувається перепланування на наступних 24 години і уточнення цього плану. Ну, погода, наскільки я пам'ятаю, провайдер погоди оновлював свій прогноз що 15 хвилин. Тобто це був от 15 хвилин, це якраз був той інтервал, з яким можна було перераховувати і робити уточнення. Ви ще розставити, ну, нарешті. Слухай, а питання це, чи ви розглядаєте якісь альтернативи, наприклад, по функціям? Ви як говорили, що цей... Розглядав. Ну, там, наприклад, можеш побудувати типу, свій кубернетс поверх нього, чи що можна Cloud Run зафігачити, щоб твої докер іміджі ранились, причому в тебе кубернетс. Наскільки зрозумів, ви вже так мали віртуалки, бо ви взяли Flexible Appenching, то ви могли просто ці ж віртуалки на кубернетс залити все. Ще раз. Я зрозумів питання. 2,5 місяці. Команда з 3 людей, один з яких не займається нічим корисним. Насправді так, ми думали про такі рішення, ми знову-таки сконцентрувалися на чомусь, що дозволить нам позбутися всього непотрібного. Про непотрібне я маю на увазі, що не вирішує проблем замовника, не вирішує бізнес-проблеми. Google Cloud, наприклад, рекомендує, коли ми інжестимо дані, опрацьовувати або стрім, або батч, брати Cloud Data Flow їхній, який же Apache Beam, по-моєму, називається. Але поріг входження набагато складніший, він набагато low-level-ніший, і вони його рекомендують використовувати, коли потік даних настільки серйозний, що Cloud-функції відпрацьовують постійно, ну, вони чергують, відповідно, за запуск за роботу Cloud-функції. Mm-hmm. І коли це стає дорого з Cloud-функцій, з серверлес переходити на Data Flow, наприклад. Тому ми порахували приблизний наш лот на наступний період часу. Ось ми порахували, спитали, скільки в найкращому випадку вони можуть заонбордити за там, 2-3-6 місяців, 1 рік. І порахували, яка стратегія буде хороша на наступний певний період часу, наприклад, на півроку в нашому цьому, для того, щоб, по-перше, встигнути вирішити бізнес-проблеми і за 2,5 місяці вийти на ринок, плюс до того не переписувати 100% системи, коли доведеться розширюватися, а переписувати якісь компоненти частково там і там. Make sense, ще запитання?